Художницю Наталію Остапчук ми застали за Новим селом, де вона з онучкою пасла стадо кіз. Після півторагодинної прогулянки пастушки повели рогатих, безрогих, вухатих та безвухих кіз додому доїти молоко. Є до 3 літрів дають. Козине молоко в родині люблять, розповідає господиня. Я, наприклад, люблю парне молоко. Воно тоді дуже запах у нього такий приємний, як зущоночка. Вже трошки постоє, мені не подобається. Парне молоко полюбляють і собаки з котами, і господарі. Наталія каже, першу кіску купила, бо болів шлунок, і їй порадили пити козине молоко. Проблеми у мене пройшли, у мене був гастрит, потім язва. Я почала пити молочко, і мені набагато стало краще. Хто не любить молока, їсть сир. Його хазяї виготовляють 3 види, бо молока багато. Зі слів господині, кіз в неї щороку більше. Сусіди та люди з ближніх сіл продавали і віддавали своїх тварин, коли не могли їх доглядати. Тепер їх 20 кількох порід. Найкраще молоко, каже господиня, у ламанчів. Різні породи, різні молоко. Оці ламанчі, такі швушки не мають, вони дають мало молока, але молочко дуже смачне. Воно, по-перше, воно жирність у нього більша, по-друге, і запах там такий, запаху взагалі, як у ламанчів цих запаху немає. Козине стадо, розповідає, модель суспільства зі своєю ієрархією, правилами і уподобаннями. Те, що кози – норовливі створіння, зрозуміла, каже, відколи завела першу козу. Вона любила десь залізти і погризти фруктове дерево, це в них не забереш. Чоловік зазвичай сердився, казав, або я, або коза. Це ж стосується і корейських свиней. Вони, як і кози, вільно гуляють берегом периметром. Його огороджує електронний пастух. Та згадує, як 4 поросят, доки огорожі не було, внадилися на сусідські грядки. Там частенько квіти, грядочки і до сонечка так, і їм дуже подобалось там лежати. Вони не робили шкоди, вони просто там відпочивали, але не всім ж це подобається. Із її слів, тварин ніколи не тримають у хлівах і не припинають ланцюгами на кілки. Прив'язані на кілках, це в 10 кілків, тягнеш ці тварини, потім страждають. Я важко це переношу. Такі от склали умови, щоб приближені до природних умов. Кіз пасуть і онучки Наталії. Там є в мене улюблене козенятко. На ньому є рижа плямка, але я йому ще не придумала ім'я. Пасти кіз 2 рази на день – релакс і фізкультура, каже Наталія, яка працює викладачем образотворчого мистецтва в художній школі, а після роботи створює мережевні писанки зі страусиних яєць. Сидіти весь час в одному положенні, тому що в мене така робота, що я як щось малюю, чи що, це ж без руху, і мені потрібен рух. І коли я вранці виганяю ці кози, за ними треба бігати, вони ж не просто, і це для мене така розминочка хороша, зовсім інший вимір. Наталія розповідає, до цього створювала білі або золочені різьблені писанки технікою травлення. Цього року додала до них кольору та працює над серією «Українські вінки». Каже, працює зазвичай вночі. Починаєш розписувати і входиш якби в медитацію, і вже не відчуваєш ні часу. Мене вже не хвилюєш, там ці плятка кричать, ці кози бекають. На запитання, чи не хоче вона завести в своєму господарстві ще й страусів, аби мати для роботи яйця, відповідає. Страусів, думка така була, але, мабуть, вже не потягну. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.